на цей час вже розслідується 16 базових кримінальних проваджень, в рамках яких між відомчими слідчими групами проводяться слідчі дії на звільнених територіях 16 ОТГ Бориславського та Херсонського районів, а також міста Херсону. Також на цей час в області працює 10 мобільних груп із відпрацювання. Очікується, що на цьому тижні кількість збільшиться до 30. Хочу принагідно повідомити і подякувати прокурорам з інших регіонів, які долучилися до роботи попередньої, і яка ще продовжується, яка зараз проводиться в Харківській області. Нас 20 прокурорів з інших регіонів, вони погодилися, приїхали у відрядження в Харківську область допомагати прокурорам місцевим в опрацюванні воєнних злочинів та злочинів проти основ державності. Ми зараз очікуємо, у нас вже є певна кількість також добровольців з інших регіонів, які готові приїхати до Херсонської області допомагати в цій роботі. На деокупованих територіях на цей час тривають стабілізаційні заходи. Крім того, роботі правоохоронців на цей час перешкоджає негативна безпекова ситуація та широкомасштабне мінування території. Саме така ситуація спостерігалася в Харківській області, тому зараз співпрацюємо з органами ДСНС щодо якнайшвидшого розмінування задля того, щоб правоохоронні органи та прокурори змогли зайнятися своєю роботою. Керівництвом Херсонської обласної прокуратури створюється координаційний штаб або міжвідомча робоча група, до якого входять відповідні представники залучених органів та відомств з метою ефективної координації зусиль правоохоронців.